Інтеграційний простір для ромок запрацював у Мукачеві. Навчитися писати, читати, добре розмовляти українською та навіть англійською тут зможуть жінки ромської національності. Проєкт втілили у життя представники УВКБ ООН та його місцевий партнер НЕКА. Міжнародні організації, місцеві органи влади надають увагу не тільки ВПО, а й людям, які живуть тривалий час всередині суспільства, але досі не можуть розглядати себе частиною цього суспільства. Часто живуть відокремлено, інтеграція у суспільство є для них проблемною. В цьому ромському хабі люди повинні мати мрії, і ці мрії повинні збуватися. Ромські жінки тут зможуть принаймні отримати інформацію про перелік документів, який їм необхідний, щоб їх діти мали повний доступ до соціальних послуг, навчання та меддопомоги. Центр розташований на базі 14-ї школи. Саме тут навчаються учні ромської національності. Облаштували у приміщенні навчальні класи, комп'ютерний кабінет, а ще жінок тут навчатимуть швацькій справі. Наша мрія, наше завдання сьогодні, щоб мамочки, які приходять за дітьми в школу, вони тут залишалися на годинку, на дві, і мали можливість підняти свій рівень знання української мови, можливо, хтось хоче вивчати англійську мову, можливо, хтось хоче розпочати курси швеї, і для цього ми створили всі необхідні умови. Ми закупили швейні машинки, ми закупили обладнання для навчання на комп'ютері. Поки делегація партнерів оглядають приміщення, у центрі вже проходить перший урок. Жінки вивчають документи. Свідоцтво про народження. Добре. Де на дошці картинка, ілюстрація із свідоцтвом про народження? Будь ласка, Чіла, покажи. Де є картинка із свідоцтвом про народження? Там і написано. Свідоцтво про народження. Ілюстрація. Ось тут. Що значить свідоцтво про народження? Пані Габріелі 50 років. Та писати жінка досі не вміє. Саме для того, аби опанувати ручку та зошит, прийшла у хаб. А як не треба? Треба. Хочу. Є люди, які сприймають швидко матеріал, вони швидко вчаться, і, звичайно, тривалість навчання буде меншим, ніж у людей, які лише починають вчити букви. Складно їм дуже з'єднувати букви. Вони намагаються, хто вже знає букви, писати їх так окремо. Тому ми займаємося більше, от бачите, дивимося на з'єднання букв. За оцінками експертів, нині в Закарпатті проживає більш ніж 40 тисяч ромів. Чимало з них вимушено перемістилися в Закарпатську область і після повномасштабного вторгнення. Багато сімей живуть у жахливих умовах, хтось геть не має документів. І чимало осіб не навчалися навіть у школі. Інтеграційний простір допоможе частково вирішити, бодай, освітнє питання. Дуже важливо для нас, щоб люди були залучені до процесу формування ідей для підтримки, для розвитку. Як і від ВКБ ООН, так і від себе особисто, мені здається, що лідерство місцевої влади, ромських громад, ВПО, воно є дуже сильно надихаюче для нас. І для ВКБ ООН ми теж горді, що можемо мати лідерство у пошуку рішень для таких осіб. УВКБ ООН планує розширити проєкт на інші території України.